Відмовився від депутатської зарплати на користь дітей. Народний депутат України Микола Люшняк уже кілька місяців перераховує свій заробіток на рахунок Требовлянського навчально-реабілітаційного центру. Тут навчаються діти з вадами слуху і мовлення. Для свого благодійника вони організували святковий концерт. Народний депутат України Микола Люшняк – частий гість у цьому закладі. Кілька місяців тому він оформив усі необхідні документи для того, щоб його заробітну плату у формі благодійного внеску перераховували на рахунок закладу. Оці діти, вони вражають своєю чистотою, правдивістю, щирістю. І це, що в них є ті чи інші вади, суспільство не повинно їх відкидати. І сьогодні завдання вчительського складу, обслуговуючого персоналу, і, зокрема, моє, це оцей талант розкрити повністю, і тоді дитина зрозуміє, що вона потрібна Україні, потрібна найперше своїй сім'ї, своїм батькам, суспільству. У Теребовлянському навчально-реабілітаційному центрі навчається 135 дітей з вадами слуху і мовлення. Тут є дошкільне відділення, яке об'єднує молодшу і дві середні групи, а також школа, після закінчення якої діти одержують диплом про повну середню освіту і свідоцтво про одержання робітничої професії кравця або оператора комп'ютерного набору. Ми дуже раді, що ми знайшли спільну мову з Миколом Володимировичем, і він справді виділив одну із наших шкіл Теребовлянщини, тому що на Теребовлянщині є 4 заклади іншого типу, але з інтернатного типу. І побачивши, напевно, наших дітей, побачивши наше враження від них, справді, що дитина, яка не чує, але вона вільно танцює, вона вільно співає жестами, вона справді тут розвиває свої таланти. На знак подяки за дружбу діти приготували для народного обранця святковий концерт. До речі, багаті вихованці не лише своїми творчими здібностями, а й досягненнями на різних олімпіадах і конкурсах. Переможці всеукраїнського конкурсу «Ередит між глухими дітьми» – це є призери, це є чемпіони олімпійці, які в Тайвані наші випускники вибороли по футболу перше місце, привезли золото. Буквально нещодавно Бала Марія приїхала з чемпіонату з Європи, привезла друге місце по дзюдо. І я думаю, що з цієї сторони він докладає зусиль, а ми завжди будемо тішити його нашими досягненнями. Народний депутат побажав вихованцям закладу стати активними громадянами і разом будувати міцну Україну. Ця доброта сердець, які сьогодні, я побачив, випромінюється на сцені, ця доброта вашої душі показує те, що ви є велика надія українського народу. Я своєю стороною буду старатись все, зробити все для того на законодавчому рівні, на державному рівні, щоб ви відчували себе повноцінними членами суспільства і ставали ними.